Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. На Тернопільщині створять центр експортного потенціалу, а також проводитимуть електронні торги сільськогосподарської продукції. Напередодні Міжнародного дня інвалідів 4 особи в області отримали автомобілі. До Нового року працівники лісових господарств області планують реалізувати близько 14 тисяч ялинок. Коштуватиме ДРЦ 30-40 гривень. Новий кримінально-процесуальний кодекс працюватиме на людей, запевняють правоохоронці. За даними ЮНЕСКО, у 2007 році Україна посідала п'яте місце за рівнем грамотності. Водночас цей показник може найближчим часом змінитися на гірше. Адже фахівці спостерігають з 2007 року падіння рівня читання друкованої преси. Причиною є занепад основних каналів розповсюдження періодики, поштових скриньок та газетних кіосків. Вирішувати цю проблему законодавчо взялася громадська рада при Держкомтелерадіо. Детальніше у наступному сюжеті. Пресу в маси. Громадська рада при Держкомтелерадіо хоче підвищити в країні рівень читання друкованих видань. Він, за даними компанії TNS, з 2007 року падає у містах чисельністю більше 50 тисяч. Кількість хвилин на тиждень. Зі 133 хвилин на тиждень до 99 хвилин на тиждень зменшився час, який люди приділяють читанню друкованих ЗМІ. Аудиторії з 78% станом на 2007 рік дорослого населення до 63 у 2011 році. Причиною є поганий стан системи розповсюдження преси, кажуть фахівці. Поштових скриньок з кожною новобудовою меншає, а газетні кіоски ледь виживають. Їх, до прикладу, менше, ніж у сусідній Польщі у 8 разів. В Українській асоціації видавців періодичної преси хочуть розробити законопроект, з допомогою якого бізнесу буде легше налагодити систему розповсюдження періодики. Документ повинен передусім вирішити земельне питання для встановлення кіосків. На рівні держави є підзаконні нормативно-правові акти, які регулюють порядок видачі дозволу на встановлення газетного кіоску. Проте всі ці порядки не враховують вирішення як мінімум одного земельного питання. Законної землі під кіосками практично нема. Більше того, місцеві органи влади на місцях приймають рішення, доповнення і ускладнюють порядок отримання дозволу на встановлення газетного кіоска. Навіть якщо такий кіоск отриманий, дуже часто, особливо в місті Києві, протягом останнього року відбувається незаконне, ніяк не регульоване знесення газетних кіосків. У громадській раді при Держкомтелерадіо також вирішили допомогти людям із вадами слуху легше отримати інформацію. На прохання громадських організацій встановлять мінімум 10% субтитрування та переклад на мову жестів аудіовізуальної продукції на українських телеканалах. Для цього внесуть зміни до відповідного законопроекту. Він нині перебуває на юридичній експертизі у Мін'юсті. До 18 року 35%, до 20 року 50%. Зазначені пропозиції узгоджуються з національним планом дій з реалізації концепції про права інвалідів на період до 20 року. Національна асамблея інвалідів наполягає, щоб офіційні звернення президента України, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра, крім цього, одна передача новин обов'язково, новинна передача, а також спортивна передача та один прогноз погоди в прайм-тайм. Області створить центр експортного потенціалу, а також проводитимуть електронні торги сільськогосподарської продукції. Про це повідомили під час наради семінару в головному управлінні агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Подробиці у сюжеті. Згідно із змінами до закону про здійснення державних закупівель, прийнятого у червні цього року в Тернополі, створить електронний реверсивний аукціон. В результаті підприємства, організації, органи державної влади, що здійснюють закупівлі за рахунок державних коштів, проводитимуть їх на електронних майданчиках. Приватних конкурсних закупівель за реверсивною системою, тобто по системі зниження цінових пропозицій. І сьогодні така послуга може надаватися безкоштовно аграрною біржею України, власне, як і навчання відповідних фахівців. Відтак, за допомогою електронної системи, участі у такій програмі наші і підприємства, і бюджетні організації зможуть визначати оптимальну ціну при закупівлі товарів, робіт, послуг. Як правило, це дає можливість максимально знизити ціну, що є дуже об'єктивно по державних коштах,
І це є дуже ефективно для суб'єктів господарювання, оскільки вони в умовах реального попиту і пропозиції мають можливість, знову ж таки, отримати реальну ціну на. Цей проект має чимало переваг. Анонімність при реверсивних або електронних аукціонах, усунення корупції, економія робочого часу, рівні права, чесна конкуренція учасників закупівель. Участь в аукціоні стане можливою з будь-якої точки України, не виходячи з офісу, і гарантуватиме високий рівень безпеки та захисту інформації. Презентуватиме електронний майданчик із держзакупівель «Аграрна біржа». Показується сьогодні із дослідження, які проведені аграрною біржею, є великий розрив цін по, скажімо, закупівлях, які проводяться в електронному режимі, які проводяться по контрактах, оскільки при укладанні контрактів є можливість використання, так би мовити, необґрунтованих цін, тоді як максимальна кількість учасників електронної біржової системи торгівлі дає можливість знайти саме оптимальну ціну. Центр експортного потенціалу області створять при Тернопільській торгово-промисловій палаті. Таке розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Напередодні Міжнародного дня інвалідів заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гицько вручив ключі від легкових автомобілів «Сенс» особам з обмеженими можливостями. Новий автотранспорт отримали 4 жителі області. Наймолодша з них – інвалід з дитинства Сніжана Сало. Я з самого дитинства стою на черзі на цій машині. А скільки вам зараз років? 23. Тобто 23 роки ви чекали на цей автомобіль. Що відчуваєте зараз, коли вже сіли, коли ваше пересування полегшиться? Радість. З початку року люди з обмеженими фізичними можливостями отримали 18 автомобілів. Для того, щоб у такий спосіб полегшити своє життя, інваліди роками стоять у черзі. У нас на обліку перебуває 54 тисячі інвалідів, з них потребують власне автомобільного забезпечення понад 1400 осіб. Власне, і дуже приємно, що незважаючи ось на ці роки економічної кризи, все-таки державі вдавалося підтримувати інвалідів. Подаровані автомобілі вітчизняного виробництва. Люди з обмеженими можливостями могли обрати колір машини. Це ті, які надходять безкоштовно або по певних пільгах. Є ще у нас автомобілі, які надходять як гуманітарна допомога. Цього року таких автомобілів надійшло 7. Також напередодні свята в фойє облдержадміністрації понад 300 творчих робіт представили в підопічні будинків інтернатів та центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів Тернопільщини. Світлана Драган – інвалід від народження, та це не заважає їй бачити світ у яскравих кольорах і дарувати тепло своїх робіт людям. Жінка малює з дитинства, отримала художню освіту у Москві. А на творчість її надихає той чудовий світ, який її оточує. Найбільше люблю малювати оцей наш довколишній світ. Оцю Божу красу, яка навколо нас. Ну і також на релігійну тематику теж люблю малювати. А ще пані Світлана веде творчий гурток і закликає усіх не лінуватися і відкривати у собі таланти. З нового року реформують пенітенціарну систему. Президент України Віктор Янукович схвалив концепцію державної політики у сфері Державної кримінально-виконавчої служби України, основним стрижнем якої є ідея ресоціалізації засуджених. Чому назріла необхідність перегляду державної політики у сфері реформування кримінально-виконавчої служби, обговорили керівники тюремних установ області на засіданні Тернопільського прес-клубу. Часів незалежності – це вперше, коли на рівні президента звертають увагу на пенітенціарну службу, кажуть представники тюремних закладів Тернопільщини. Існуюча система виконання кримінальних покарань та попередніх ув'язнень давно не відповідає сучасному рівню соціально-економічного розвитку суспільства. А створення умов утримання засуджених, згідно з європейськими стандартами, неможливе без фінансової підтримки держави. Ця концепція дасть можливість, і коли буде розроблена відповідна державна цільова програма, я думаю, що буде вона затронута всіх колоній в Україні, а їх 184 колонії, і безумовно буде затронута і колонія жіноча наша, Тараска 63. От. Вже Володимир доповідав, що приблизно в рік нам треба, ми розробили вже такі попередні заходи, що нам треба в першу чергу робити, це приблизно 4 мільйони гривень в рік. Багато чи це мало?
відверто вам скажу, якщо б ми отримали в них цих 4 мільйони, це було б надзвичайно велике звершення в колонії. Це можна було б зробити, і ви б, от як засоби масової інформації приїхали, ви просто б не впізнали б за рік цю колонію. Реалізація концепції має вирішити проблему працевлаштування після звільнення, особливо жінок. Якщо там лишилося жінці 2 місяці чи 3 місяці до кінця сроку, а застосовується амністія, то безумовно вона не хоче йти, бо вона не гарантує, що вона знову не попаде в цю колонію. Тому жінки неодноразово судимі, відверто вам скажу, дуже відірвані від суспільства. От в плані якому, що якщо взяти мужську колонію, то туди приїжджають, відвідують на побачення. До жінок практично дуже мало приїжджає відвідувачів, тому що в них практично немає ні чоловіків, хіба батьки вже старенькі, жіночки приїжджають, і душа болить тоді, коли бачиш, що більш нікому вони не потрібні. У Бережанській виховній колонії 105 вихованців відбувають покарання за тяжкі, особливо тяжкі злочини, вбивства. Вони тут навчаються, здобувають освіту. Кошти потрібні для поліпшення матеріально-технічної бази закладу. Всі вихованці, які відбувають педагогічно запущені, які прийшли до нас в колонію, не вміючи ні писати, ні читати. Якщо в нього 17-18 років, він закінчив до засудження 8 класів. Це теж є питання, можна сказати, всього суспільства, не тільки одної установи. Є сироти, є зараз, наверное, 4 сироти, є діти, які позбавлені батьківського піклування, тобто батьки позбавлені батьківських прав. Якщо взяти, що до вихованців, от зараз 100 чоловік, до них приїжджають на побачення, це десь близько 30%. До остальних не приїжджають на побачення, тому що є сім'ї, неблагополучні сім'ї. Колонія вже близько 25 років більше функціонує. Матеріально-технічна база колонії застаріла, як і в школі, так і в ПТУ, так і в цілому. Якщо буде виконуватися ця концепція, ми підрахували, що в рік нам треба 1 200 000 для проведення, для оновлення матеріально-технічної бази, для поліпшення умов тримання вихованців. Проте, на мою думку, вони і зараз є задовільні. Для Копичинецької виправної колонії реформа пенітенціарної системи – це розширення виробництва в стінах тюрми, де є потреба у працевлаштуванні більше половини ув'язнених. Для нашої колонії це потрібно розвивати виробничі потужності, саме виробництво. Тому що, якщо людина попала, скажімо, за якийсь злочин проти держави чи проти особи за забор, як кажуть, то в першу чергу першочергове завдання повинно бути, щоб людина відпрацювала своє отримання, щоб людина, крім того, держава не тратила на цю людину, крім того, що вона несла збитків, ще якісь додаткові витрати. А це можливо при тому, коли буде кожен заслужений забезпечений роботою. На даний час в нашій колонії біля 40% ми зможемо заслужених тільки праці влаштувати. У нас отримується своєрідний контингент. Це особи, які вчинили злочини і в перший раз, вчинили злочини неодноразово. Також у нас отримується така категорія осіб, як особи, засуджені до довічного позбавлення волі. Це люди, які вчинили особливо тяжкі злочини, у нас вони сидять за вчинення вбивств. Хто вбив одного чоловіка, деякі є випадки, що і по двох-трьох людей вбивали. Переважно це і молоді люди, віку від 25 до 30 років. Вони утримуються в секторі максимального рівня безпеки. У камерах там по два, по одному чоловіку. Дуже в нас цікава категорія, само собою, є це жінки. Останом на даний час у нас є в установі 25 жінок. Керівники пенітенціарних установ області сподіваються, що прийнята концепція принципово змінить систему виконання покарань. Найперше очікують цільового спрямування коштів, що і вирішить проблеми цих установ. Ми вже очікуємо, що з лютого місяця практично десь, точніше, з березня місяця ця програма повинна вже функціонувати. Тобто до нас вже доведуть відповідні контрольні цифри, які будуть виділені Кабінетом міністрів, і фінансування буде даної програми з державного бюджету. Завдяки те, що ми тримаємо підсобні господарства, в першу чергу, основа це є виробництво. Розумієте, хоч яке воно, але практично кожна колонія, я вам сказав, в середньому виробляє до 200 000 місяць
товару. От, стоїть питання, звичайно, як його реалізувати, заплатити всі податки і мати невеликі доходи. І ось цих доходів практично ми і функціонуємо. Тобто на сьогоднішній день ми повністю провели заготовку в кожній колонії, зробили соління повністю, ви в будь-який час можете приїхати перевірити. Все, повністю колонії готові до функціонування осінньо-зимовий період. У Тернополі вже почали встановлювати символ новорічних свят – центральну ялинку. Вона буде такою, як і минулоріч, штучною. Також комунальні служби прикрашають місто святковою ілюмінацією. Завершити підготовчі роботи до свят обіцяють до 16 грудня. Цього ж дня на театральному майдані постане головна ялинка області. Найбільше радіють встановленню новорічної ялинки діти. Настрій нормальний, погода дозволяє, бо немає ні снігу, ні дощу, так що нормально, все, настрій нормальний. Вже є відчуття свята? Ще не зовсім. Без ялинки, ну, не зовсім якось. Тобто вже коли буде, тоді вже буде відповідно святковий настрій? Ну, в принципі, так. Ще треба снігу, там, ну, щоб зовсім було святково. В мене вже дуже, ну, чудовий новорічний настрій, ялинка вже ставить, і вже, знаєте, так пахне зимою, вже гірлянди вже повішали, знаєте, ну, чудово. А ялинка буває, вона була во всі времена, бо всі люди святкували і готуються до свят. Я хочу, щоб для блага людей та ялинка була самою кращою, самою щасливою. Експерти підрахували, новорічні свята українцям обійдуться на 5,5% дорожче, ніж минулого року. Незважаючи на дорожчання продуктів, незмінний атрибут святкувань ялинки продаватимуть за такими ж цінами, як і торік. Середня її вартість становитиме 30-40 гривень. Про шлях ялинок у нашій оселі у наступному відеоматеріалі. Хід продажів минулого року – ялинка висотою у 1,5 метри. Для того, щоб виростити таке дерево, лісничим потрібно близько 9 років. Рік-два ялинка росте у розсаднику, після чого її пересаджують у шкілки – на 5-7 років. Цьогоріч працівники лісових господарств розраховують реалізувати стільки ж ялин, як минулого року – близько 14 тисяч. Ще 6 тисяч дерев надійде в продаж від інших лісгоспів. Та це лише частина лісових красунь, які вирощують для продажу на новорічні свята. В області вирощується на даний час 546 тисяч дерев, новорічних дерев, які з часом будуть реалізовані. Готових до реалізації є 250 тисяч дерев на цьому. Це, якщо ми говорити в площі, це займають вони 111,2 гектара. Щороку ми висаджуємо біля 100 тисяч, зокрема, в цьому році було посаджено 96 тисяч, закладено плантації новорічних дерев, чисельністю 96 тисяч дерев. Тобто ми реалізуємо тільки п'яту частину дерев. Вирубка новорічних дерев розпочнеться всередині грудня. На ринки потраплять лише кращі ялинки. Решта залишиться рости в лісах. Як і минулого року, на кожному законно зрубаному дереві буде пластикова бирка, яка несе інформацію про його походження. Відтак, кожен покупець зможе дізнатися, де росло його святкове дерево. Перевірити походження ялинки можна буде на сайті обласного управління лісового і мисливського господарства «Тернопіліс.ua» або на сайті Державного агентства лісових ресурсів. Там буде посилання, війшовши в яке і ввівши номер бирки, можна буде знати походження її в межах цілої держави. Вибираючи ялинку, слід звернути увагу на хвою. Вона має міцно триматися на гілці. При правильному догляді таке дерево простоїть більше 2 тижнів. Ялинку потрібно поставити в горщик з піском і часто поливати. До слова, останніми роками зріс попит на сосну. Краще зберігається сосна, але в співвідношенні заготівлі йде ялина десь процентів 60 на 40, але зараз також попит. І вже пішов на сосну, тому що сосна, кажу, що довше стоїть. Альтернатива зрубаним деревам – ялинки у горщиках. Таке деревце навесні можна висадити. У невеликих кількостях вони є у лісових господарствах. Щоправда, це задоволення не з дешевих. Середня вартість такого дерева до метра в межах 200 гривень встановити. Це можна придбати, її вона відстоїть в квартирі новорічні свята. Після цього її можна буде висадити. Щоб заощадити кошти, окремі українці самовільно вирубують ялинки в лісах. Випадки браконьєрства трапляються щороку. За це передбачений штраф. Цього року в нас вже створена наказом рейдова група
по боротьбі з браконьєрством, а саме по рейдах по новорічних ялинках. От будем проводити разом рейди спільно з міліцією. Штрафи за новорічні ялинки в новорічний період будуть сягати в межах 150-200 гривень. А самі збитки за те, що людина нанесла збиток, завданий лісовому господарству, так сказати, буде сягати десь приблизно до 3000 гривень. Криміногенна ситуація на Тернопільщині – одна із стабільних у державі. Про це під час прес-конференції розповів начальник УМВС в області Віктор Сак. Також говорили про новий кримінально-процесуальний кодекс, відеонагляд та роботу дільничних інспекторів. Кількість злочинів від початку року зменшилася, але побільшало звернень громадян. Це свідчить про ріст довіри до міліції, наголосив Віктор Сак. Правоохоронці не допустили росту підліткової злочинності. Це заслуга ювенальної міліції, яка проводить профілактичну роботу з дітьми. У листопаді міліціонери розкрили 4 вбивства. Усі вони сталися на побутовому ґрунті і характеризувалися особливою жорстокістю. Віктор Сак пояснив це тим, що сьогодні дільничні інспектори не мають достатніх повноважень для впливу на людей аморальної поведінки. Раніше був вплив дільничого на, як ви пам'ятаєте, була стаття за тунеядство, да, що людина не працювала, її можна було працевлаштувати. Але я хочу сказати, що це не тільки проблема на сьогоднішній день одної міліції, це проблема суспільства, також і адміністрації. Да, дільничий профілактує, да, проходить, да, проводить бесіду, але дільничий пішов, вони закрили двері, помахали, ту ж горілку поставили на стіл і п'ють далі. Тим більше, що це в приватному будинку, якби такого речага, дільничий, це ж не на вулиці, що в громадському місті в стані оп'яніння, тоді нічі. Да, він виніс застереження, да, попередив, да, провів бесіду, а робота не проводиться. Якби він, допустимо, взяв цю людину, яка не працює, допровів на роботу, да, устроїв, да, проконтролював, тоді було б інше реагування. І навіть якщо порівняти той період і цей, то це є. Був речаг, так сказати, у дільничого інспектора для того, щоб на такі сім'ї реагувати. Торкнулися під час прес-конференції і нового кримінально-процесуального кодексу. Хоча його впровадження потягнуло і чималі витрати, зауважив Віктор Сак, це і навчання особового складу, і матеріальне забезпечення, однак кодекс працюватиме для людей. Громадянин в розрізі цього кодексу має більше права має і адвокат, більше права для захисту мається в виду. Це теж я рахую як позитив, тому що на сьогоднішній день не всі наші громадяни де знають закони, знають статті, да, не тільки громадяни, і працівники, деякі працюють, і то не знають, то ми, що ми будемо говорити про громадян. Тому дано таке право. І плюс до цього на сьогоднішній день громадяни забезпечуються безкоштовними адвокатами з самого початку процесу. Щодо відеонагляду, то на всіх виїздах з обласного центру є камери спостереження. Нині правоохоронці працюють над тим, щоб відеоапаратури побільшало у Тернополі. Це вплинуло на розкриття угонів, а також є попередження. Це ж є інформація, і угонщики знають, що якщо він бачить, що стоїть камера, він уже ж на неї не поїде і не полізе. Тому чим більше ми поставимо таких камер, мені кажеться, ті працівники, які залишились, вони справляться з будь-якою задачею. Щодо новорічно-різдвяного періоду, то правоохоронці працюватимуть у звичайному режимі, як під час свят. Правоохоронці розслідують вбивство у Бережанах. Розпочато кримінальне провадження проти арештованого зломисника, який завдав тяжкі тілесні ушкодження 52-річному чоловікові. Відеоматеріал сектора зв'язків з громадськістю УМВС в області. Нещодавно у Бережанах сталося вбивство. Останні хвилини свого життя 52-річний житель райцентру закінчував у болісних конвульсіях, а над ним стояв кат, той, з яким ще декілька хвилин тому вони чаркувалися і по-приятельськи вели розмови. Педагог та спортсмен у минулому чоловік занапастив свою долю, коли став заглядати у чарку. До потерпілого, який останнім часом зловживав алкоголем, заходили такі ж самі особи, які разом розпивали з ним спиртне. В ході розпиття спиртного виникла суперечка суперечка з одним з гостей власником будинку, в ході якої вони почали бити між собою. Під час бійки підозрюваний, теж 1960-х років народження, раніше неодноразово судимий, наніс удари руками в голову потерпілому, після чого кинув його до підлоги і продовжив наносити удари ногами. Жорстокості захмілілому нападнику було не позичати. Так гамселив руками і ногами власника помешкання, що згодом родичам важко буде впізнати останнього. Після доставлення у морг та проведення розтину було констатовано, що його смерть настала від численних тілесних ушкоджень, а саме від перелому шийного відділу хребта, перелому ребер, внутрішньо-червної кровотечі.
Відтак оперативники затримали підозрюваного у вчиненні важкого злочину. Розкриття цього злочину трошки ускладнилось, оскільки до потерпілого заходило практично дуже багато людей, відвідувачів, які зловживали з ним спиртним. І важко було встановити. Але все ж таки працівники карного розшуку, працівники Бережанського відділу здобули докази. І під тиском цих доказів підозрюваному нічого не залежало дізнатися у скоєнні злочину. Тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Стаття, за якою розпочато кримінальне провадження проти арештованого зловмисника. В даний час порушено кримінальну справу за статтею 121 частиною 2. Згідно нового кримінального процесуального кодексу прийнято рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Зараз він утримується в умовах ІТТ. Знати сьогодні, щоб жити завтра. Акцію проти СНІДу провели Управління освіти і науки Тернопільської міської ради та міський учнівський парламент «Наснага». Ураження імунної системи, зниження опірності організму, неврологічні та психологічні симптоми. А чи багато знає молодь про СНІД? Закликати її до здорового способу життя, донести інформацію про наслідки хвороби, шляхи захисту – мета марафон учнівської молоді. Знати сьогодні, щоб жити завтра. Даний марафон має на меті формувати у молодого покоління ціннісне ставлення до себе і до свого здоров'я, а також нести таку інформаційну просвітницьку діяльність для того, щоб знати, які можливі засоби і профілактики цього СНІДу, як він поширюється в світі і як можна цьому запобігти. У програмі театралізовані виступи учнівських колективів, конкурс інформаційних матеріалів, дефіле у футболках із зображенням емблеми боротьби із СНІДом. Під час акції діти ділилися своїми знаннями, розповідали про захворювання, шляхи їх уникнення, давали відповіді на запитання, а як жити, щоб не захворіти. В цій акції зосереджені такі якості, як і як саме показати, що відбувається з тими людьми, які хворі на СНІД, і запобігти саме цьому захворюванню. Насамперед, я думаю, що ця акція вона принесе великої користі населення, тому що ми можемо взяти для себе якусь інформацію, і також люди, які хворі на СНІД, вони відчують нашу моральну підтримку, адже для них це буде дуже важливо, що люди піклуються про них, і саме те, що ми втіляли в ці футболки всі свої ті почуття, ті переживання, які ми хотіли б їм сказати, але дуже багато населення є, яке хворе на саме цю хворобу, і ми у своїх футболках передали все їм співчуття, і ми дуже хвилюємося за цих людей. Можливо, саме завдяки таким акціям, отримуючи більше інформації про СНІД, хлопці та дівчата вестимуть здоровий спосіб життя. На цьому будьте здорові, до зустрічі.